Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії політичний експерт Світлана Кушнір та правозахисник Володимир Чемерис. Вітаю вас. Добрий вечір. Протягом цієї години говоримо про таке. Уряд збільшив видатки на безпеку і оборону України. Тепер 245 мільярдів гривень. 73% українців проти відкриття ринку землі. УДО займуть позиції ЗСУ у Золотому в разі відводу військ. Уряд збільшив видатки на безпеку оборони країни. Понад 245 мільярдів гривень планують витратити наступного року. Це на 36 мільярдів більше, ніж торік. Міністерство оборони безпосередньо отримує 136 мільярдів. Про це під час брифінгу повідомила міністр фінансів України Оксана Маркарова. Дуже прикро, що в суспільстві, в публічній площині досі окремі люди дозволяють собі поширювати такі відверті фейки для того, щоб заробити собі якісь там політичні бали. Я думаю, що зрештою суспільство в будь-якому разі дасть такої поведінці недостойній оцінку. Але ми, як уряд, будемо намагатися розвіювати ці фейки для того, щоб у українських громадян, у суспільства було дуже чітке розуміння, що українська держава про жодну зраду, там про жодні капітуляції навіть не думає. Ми маємо намір через економічне зростання ставати сильнішими і як держава інвестувати все більше і більше в нашу обороноздатність. Забезпечення як тих людей, які захищають нас сьогодні, так і ветеранів, так і внутрішньопереміщених осіб є повністю забезпечено на рівні вищому, ніж в минулому році. Це наш чіткий пріоритет. У трьох населених пунктах на лінії розмежування у Станиці Луганській, Золотому та Петровському процес розведення військ відбуватиметься послідовно у два етапи. Перший етап – розведення особового складу з обох сторін. Другий – демонтаж інженерних споруд та подальше розмінування територій. Про це повідомили в Донецькій облдержадміністрації. У Станиці Луганській повністю завершено перший етап розведення військ. Процес розбирання інженерних споруд ще триває. Розведення відбувається на відстань 1 кілометра від лінії розмежування та є дзеркальним, тобто таким, що має здійснюватися обома сторонами. Збройні сили України так технічно готові до процесу розведення. Підготовка позицій вже здійснюється протягом кількох тижнів. Основна умова початку розведення військ – дотримання режиму припинення вогню на ділянці розведена протягом 7 днів. При цьому підрозділи поліції залишаються на території розмежування, ба більше підрозділи поліції в районах розведення посилюються. Українська добровольча армія займає позиції Збройних сил України в Золотому в разі відведення військ. Про це заявив заступник командира УДА Андрій Гергерт в ефірі програми «Прайм Муджабаєв» на телеканалі АТР. За його словами, жодного метра землі віддавати не збираються. Гергерт вимагає зустрічі із Зеленським. Зараз Андрій на телефонному зв'язку зі студією. Андрію, добрий вечір. Скажіть, які ваші вимоги? Доброго вечора. Доброго вечора, студія. Прості вимоги, які були в 13-14 році. На нашу землю вторглися, в нас забрали нашу територію, в нас є анексував, при тому вбивши 13 тисяч людей, 90 тисяч покалічивши. Ми за метр своєї землі пролили багато крові і готові робити це й надалі. Ні кроку назад, вирішення цієї проблеми тільки силовим шляхом, опираючись тільки на свій народ. Як багато зібралося людей зараз у Золотому? Ну, достатня кількість для того, щоб вирішувати ситуацію користь держави. Чи є вже якась реакція від президента або від когось від владної команди? Ну, ми очікуємо до сьогодні зустрічі з президентом. Минулу каденцію Петра Порошенка також добровольці були поза статусом і залишилися до ними до сьогодні. Якщо ми не потрібні країні у ніякому вигляді, то ми залишаємо за собою право вирішувати справу так, як бажаємо її ми. Андрію, скажіть, будь ласка, а скільки зібралося людей зараз? Тисячу, дві? Мова йде про декілька тисяч людей.
Декілька тисяч. Бачимо тих, які там. Дякую, дякую. Зрозуміла ваша позиція. Про те, що не залишать золоте у Луганській області, заявили і ветерани, які перебувають у місті з 6 жовтня. Відповідне відеозвернення вони опублікували у телеграм-каналі «Останній блокпост». 7 жовтня, 20.00. Нас тут багато. Вадік, привіт. Ми в Золотому. Ми не залишимо селище і будемо його захищати. Нас тут дуже багато. Добровольці триматимуть оборону. Слава Україні! Героям слава! Перенести офіс президента в місце розводу військ селища Золоте Луганської області. Петицію з такою вимогою зареєстрували на сайті глави держави. З необхідних 25 тисяч вона вже набрала майже 5. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучатися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте ту ситуацію, що склалася на лінії розмежування? Тобто, коли Збройні Сили України залишають свої позиції, а добровольчі батальйони її посилюють, скажімо? Я хочу сказати ще дві позиції. Одна позиція є українська, яка полягає в тому, щоб війна на Донбасі припинилася, Донбас повернувся в склад України, і українці перестали вбивати один одного з обох боків. Є антиукраїнська, яка полягає в тому, щоб війна тривала, українці і далі вбивали один одного, і Донбас не повернувся в склад України. У нас позиція нашого уряду була тупіковою протягом з попереднього президента, тобто війна тривала, загинули дійсно понад 10 тисяч з обох боків, серед них більше 3 тисяч – це мирне населення. На жаль, воно, обстріли тривають, і мирне населення, зокрема, продовжує гинути. 73% українців проголосували за нову владу з сподіванням, в першу чергу, щоб був встановлений мир. Так само на зміни сподівалися і ще, напевно, сподіваються і наші західні партнери, представники Нормандської четвірки. І, звичайно, очікують якихось кроків для того, щоб кроків до миру. Для того, щоб цей мир наступив, щоб Донбас став українським, необхідно це розведення, в першу чергу розведення військ. Ми повинні жити в мирі один з одного, і присутність озброєних людей цьому зовсім не сприяє. Попри все, теперішня влада робить занадто несміливі, а іноді навіть взагалі практично не робить ніяких кроків. Формула Штайнмайєра, так звана, яка підписана, вона, по суті, нічого не дає, але це, принаймні, така умова до все-таки першого кроку – це зустрічі Нормандської четвірки. Вчора розведення не відбулося, хоча воно було плановано. Хочу нагадати, що Мінськими угодами передбачалося розведення на 50 кілометрів, тобто 25 в обидві сторони. Зараз йдеться всього лише про розведення на 2 кілометри, по кілометру в кожен бік. Вчора воно було зірвано, і попри те, що у нас тривають там всякі заяви пропагандистські, які нас годували протягом останніх 5 років, всім очевидно, що причини не розведення. Зведення є надумані. Йшлося про те, що міністр закордонних справ нам сказав, що кілька днів тому були обстріли. В принципі, такі обстріли можна організовувати з обох боків. Коли завгодно, як завгодно. Тобто провокації, які будуть заважати мирному регулюванню цього. І під цим приводом можна і далі не розводити війська. Все це поки що призвело до того, що зустріч Нормандській четвірці перенесена поки що на невизначений термін. Зараз, скажімо так, і керівник ОБСЄ, в тому числі і країни НАТО, підтримують формулу Штайнмайєра підписану, і підтримують ті самі кроки нашого президента, який рухається на зустріч миру. А скажіть, будь ласка, пані Світлана, ваша власна думка, чому і хто буде нести відповідальність, коли позиції Збройних сил України зараз залишаються, і чи керовані батальйони
Ну, позиція взагалі-то Збройних сил України, вона керується головнокомандуючим, власне, Генеральним штабом ЗСУ. А ось позиція тих ветеранів АТО і, до речі, і Національного корпусу, я спеціально зайшла на канал Андрія Білецького, вони з 6 жовтня приїхали в Золоте, їм надали будинки, ті мешканці, які там є, ті будинки, які постраждали від обстрілів, і фактично кожен будинок вони оборудують як такий собі маленький дот або там як дзот, верніше, як оборонний пункт. А це небезпечна тенденція, тому що парамілітарні структури, які в Україні є, вони фактично намагаються забрати монополію влади на управління, на насилля і на ведення правоохоронної діяльності, і також на оборону. Хоча зрозуміло, що за Конституцію, тут пан Чемерис мене підтримує, що всі ми громадяни у відповідальний момент перед державою стаємо на захист української державності, самостійності, незалежності, але вийти з-під контролю, не бути підконтрольним і не виконувати накази фактично своєї держави, своїх командирів, це досить така загрозлива позиція. Зрозуміло, що провокації будуть відбуватися. Не знаю, чи яким чином це вплине на, скоріше за все, вплине, тому що фактично підписуючи у Мінську так звану формулу Штайнмайєра, і одразу була домовленість про розведення сил. Але давайте не забувати, що у військових немає поняття сірої зони. І ще є момент такий. Якщо українці, українські збройні сили виконують наказ і відходять на кілометр, то чи є гарантії, що та сторона і незаконні збройні формування ЛДНР, вони відійдуть на кілометр? Хто буде гарантом? Вчора ми чули заяви російської сторони стосовно того, що вони можуть частково впливати на представників терористичних угрупування, які зараз знаходяться на території ОРДЛО, але вони не гарантують, що... Ну, поки що з того біку ми не чули, скажімо так, тих самих новин, як з нашого боку, що добровольчі батальйони займають позиції Збройних сил, якщо вони, наприклад, приходять, ну, я вибачаюсь, наприклад, вони приходять до місцевих жителів зі зброєю в руках і просять надати їм там якусь допомогу. Ну, як це можуть реагувати місцеві жителі, які проти війни? Ось, є показова ситуація по станиці Луганської. Ми там вже 2 місяці після того, як там був президент, будуємо міст, відновлюємо міст, відновлюємо інфраструктуру. І з української сторони будівельні роботи проведені, а от допуска на ту сторону, яку контролює, якраз контролюють фактично бойовики, немає. І вони не знімають ні свої блокпости, не відводять своїх військових. Тобто довести до кінця процедуру будівництва моста для того, щоб люди могли спокійно, бо йде зима, осінь, зараз почнуться дощі. Щоб було сполучення. Ми якраз бачимо, що... Дякую, пане Світлано. Зараз у нас телеглядач, телефонний дзвінок. Слухаю вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу спросити Володимира Чемериса. Я за ним наблюдаю всю молодості, так сказати. Він всю життя, все время був проти України. І в даному випадку теж Україну. Будь ласка, шановні телеглядачі, давайте ваше питання, задайте, будь ласка, ваше питання. Конкретик. Питання, як Чемерис може характеризувати, якщо він всегда проти України виступав? Ой, я втручуся, пан Чемерис відсидів у тюрмі за Україну, якщо ви про це не знали. Тепер відповісти вже ви, мабуть. Ми постійно дуже емоційні, скажімо так, питання. Один з тих, хто постраждав від цієї акції «Україна без Кучми». Це була не тюрма, це було СІЗО. Дійсно, ми боролися проти Радянського Союзу. Я думаю, що ми не змінили свої позиції. Тобто ми були за те, щоб кожна людина могла висловлювати свою точку зору. І ми не змінилися і зараз. Я думаю, що наші опоненти, які там колись були комсомольцями-комуністами, забороняли
висловлювати свою точку зору, зараз роблять те саме. Уже ставши вже членами зовсім інших партій, патріотичних, стали патріотами і так далі. Але Україна, без сумніву, вона буде демократичною. І це просто історичний прогрес. І ті часи, які зараз настали для України, я думаю, що ми подолаємо разом. Ну, скажіть, будь ласка, пане Володимире, все ж таки, як місцевому населенню зараз реагувати, як вони зможуть захиститись свої сім'ї від тих самих добровільчих батальйонів, які зараз прийдуть в сірій зоні захищатиму, так би мовити, Україну? Знаєте, це є дуже велика проблема. Проблема, про яку писали і є звіти, і Amnesty International, і Human Rights Watch, є дослідження Харківської правозахисної групи. Звичайно, є суттєві системні порушення громадянських прав аж до катувань і вбивств, які відбувалися, і, на жаль, і ми маємо свідчення про те, що, на жаль, і досі є такі речі. Це відбувається з обох боків. Справа в тому, що при минулої владі навіть сам пан Луценко, генеральний прокурор, він казав, що якщо це боєць, скажімо так, Збройних сил України, тобто йому це все, як кажуть, сходить з рук, розумієте, і були насильницькі міри, і вбивства, і так далі. Зараз дуже багато тих самих, так, тобто всі безкарні залишилися, і більш того, саме тому, що вони були в цих бойових діях, воно їм якось, знаєте, немає справедливості. І місцеві жителі, які перебувають на цій самій лінії розмежування, вони про це знають. Навіть знають про це все, вже і вся країна. Так, ми навіть бачимо, що от людина там в Одесі вбила іншу людину, зняла це практично на відео, людина ходить на волі і продовжує брати участь в насильницьких діях. Ну, підозрюваний, до речі, Олеся Бузіна, наприклад, як він зараз вони до ради ходить. Так, і саме тому, зокрема, і в Мінських угодах передбачено, що в законі про особливий статус має бути створені загони міліції, тобто, щоб громадяни захищали самі себе. Але я хочу підкреслити, що насправді питання припинення війни і повернення Донбасу в склад України – це питання навіть не стільки питання ОРДЛО і того, що там відбувається на лінії розмежування, це проблема нас тут. Я абсолютно певен, що ті стіни, які були побудовані між, скажімо, Великою Україною і Донбасом, а це не, я не маю на увазі стіну Яценюка, це там і закони про декомунізацію, це і закони про українізацію, про те, що ми жили з законом 88-го року, де утверджувався державний статус української мови, і Конституція була ухвалена з державним статусом української мови, я, до речі, теж брав участь в ухваленні Конституції. Вони забезпечували безконфліктне мовне ситуацію в Україні. От якщо ми зруйнуємо ці стіни, тоді я думаю, що можна, не треба навіть буде говорити про особливий статус Донбасу. До речі, мовного питання ніколи не було, так би та не було до 2014 року, Донбасі ніколи Майдан, не було скажімо, питання про відокремлення України. Ніколи. Я був на референдумі 91-го року про незалежність в Луганську, 83% проголосували. Донецьку ще більше. Це ви маєте на увазі саме тоді, коли Кравчук, коли це було так. Тобто там питань ніколи не було. І питання саме внутрішнє, питання в нас. І це не руйнування цих стін, це не поступка комусь. Це потрібно нам самим. І тоді, власне, я думаю, що і питання про особливий статус не буде стояти, коли у нас буде єдине демократичне правове поле. Пане Світлане, ну все ж таки, як ви відноситесь до того, що озброєні формування, скажімо так, добровольчі батальйони, які керуються благими наміреннями, як це кажуть, так? Але що робить місцевому населенню, пересічним громадянам, пересічним українцям? Що їм робити в такому разі? Як вони можуть себе захистити? Важко, будучи тут в Києві в студії, рекомендувати щось людям, які щодня знаходяться під загрозою там, обстрілів, або там насильницьких дій. Це дуже важко. Але з огляду на те, що відбувається, давайте називати, що у нас є військова прокуратура, яка якраз і має на меті фіксувати злочини
з обох сторон, з нашої сторони, і робити чесне розслідування, і покарати тих, хто... Ну, одну хвилинку, це добровольчі робить. Батальйони. Я, наприклад, якщо Збройні Сили України, вони підпорядковуються головному командувачу. А кому вони підпорядковуються? А от питання з добровольчими батальйонами у нас, до речі, і в законодавстві, його все намагалися вирішити, додатково вносилися зміни в законодавство, але до кінця так і не вирішено. Є частина цих представників добровольчих батальйонів, які так чи інакше не отримали статус учасників антитерористичної операції або учасників операції Об'єднаних сил. Вони про це говорять. Якщо ми згадаємо тут недавні події, буквально 2-3 тижні тому, мінування на мосту в Києві, то цей мінер теж був із добровольчих батальйонів. До речі, про нього якось так... Всі кажуть, що це була взагалі постанова. Знаєте, така постановка коштує державному бюджету, тому що на операцію про його затримання потрачено кошти українських платників податків і міського бюджету. До речі, він нічого ж йому так і не відкримінував. Так, до речі, йому написав, йому припис є, що його отримують під вартою, і навіть є там сума застави, але ніхто за нього не заплатив цю заставу. Ну, ми бачимо, що людину просто використали, якщо це була підстава, постановка. А якщо це була не постановка, то тоді він має відповідати навіть за те, що він там хотів зробити якісь терористичні дії, тим паче, що у нього була і зброя була незаконна. До речі, зараз почався місячник здачі, добровільний здачі незареєстрованої зброї. Ми знаємо, що в Україні дуже багато незареєстрованої зброї. І якраз і Золоте, і Станиця Луганська, і вся лінія розмежування, будемо говорити, і Мар'їнка, це є ті пункти постачання цієї незаконної зброї. Тому дуже б хотілося, щоб правоохоронні органи працювали. Тому людям, які там, на тому першому краю, їм надзвичайно важко зараз щось рекомендувати, окрім бути виваженими, розумними, і якщо порушуються їх права, намагатися фіксувати це у законний спосіб. Це єдине, що ми можемо тут їм порекомендувати. Тому що ми не на їх місці, і, можливо, слава Богу, але і їм треба якось допомагати в цьому питанні. Дякую, пане Світлано. У нас ще один дзвінок від телеглядача. Слухаємо вас уважно. Будь ласка, задайте питання. Доброго вечора. Я скорочую своє питання, щоб зачекати ваш час. От, у мене запитання як до телеведучого, так і до учасників програми. Навіщо ви демонізуєте Добробати, те саме ті, завдяки яким Україна встояла в 14-му? От, і чому зараз ви говорите про те, що Збройні Сили України, так би мовити, відступили і залишили на поталу те населення, от, яке залишається тоді під ударом бойовиків, те населення, яке було лояльним до українських збройних сил. Адже ви багато говорите про те, що Путін добробати, українці, окопи, що вони які жорстокі, ледь не бандити. Але чомусь я жодного слова від вас не чув про те, про ті вбивства, про ті злочини, які чинять. Дякую, дякую. Разом з... Дякую. Прямий ефір, на жаль, обмежений. Дякую. Я швидко відповім. Ніхто не демонізує наших добробатів. Так, ми їм віддаємо шану, але було свого часу їм запропоновано стати на облік і стати діючими частинами Збройних сил України. Тому тут немає якоїсь демонізації. Хто це зробив, він служить в українському війську. Хто це не зробив, ну, вибачте, не може в Україні бути два окремих війська. Не може, просто. Давайте будемо входити в правове поле. Це перше. По-друге, стосовно злочинів на території ОРДЛО. Ви знаєте, на території ОРДЛО більше 5 років не працює українська правоохоронна система. Ми не можемо фіксувати ці злочини, ми про них знаємо. Ми знаємо про те, що МГБ бере людей і в підвалах там їх мучить. Знаємо про це. Але зафіксувати все це в українській законодавчій царині, провести слідство, ми не можемо. Там не працює наша правоохоронна система. Будемо сподіватися, що після того, як Донбас буде повернутий до складу України і до
в той час, коли Україна відновить свою відновить кордон до з Російської Федерації до часу на перше там який діяв і має діяти на 1 січня 2014 року, ми тоді почнемо слідство. Я думаю, що тоді населення, яке на тій території залишалося, було і зараз є під окупацією, фактично буде свідчити і допомагати українській правоохоронній системі для того, щоб викрити всіх тих злочинців, які так чи інакше зробили злочини проти людяності, проти української держави і проти просто окремих громадян України. Які так чи інакше там залишилися. Це дуже добре, що ви в це вірите. Я насправді також саме хочу в це вірити. Але ж, якщо ми зараз бачимо, що Добробати і ті самі люди, які приймали участь в збройних, скажімо так, війні в цієї, вони розумієте, вони до правоохоронної системи. Чому це правоохоронна система? Я ж вам вже казав. Тобто, сам Юрій Луценко, коли був в Генеральному прокуратурі, працював на посаді генерального прокурора, він сам сказав, що нібито це для них, як це кажуть, можна так робити. І вони навіть дуже багато і в центрі Києва, і в інших регіонах зробили злочинів, і зараз роблять. Тобто дуже багато їм треба уваги і психологічної надати, скажімо так. Але ж правоохоронні органи з цього боку нічого не роблять. От що стосується питання телеглядача, ваша думка, пане Володимире? Насправді, дійсно, злочини, і це, на жаль, війна, є з обох боків. І є задокументовані речі, є задокументовані речі про таємні тюрми СБУ в Харкові, про тюрми в Маріуполі. Вони міжнародними правозахисними організаціями. Подано звернення в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі про військові злочини з обох боків, включно з бомбардуванням українських міст, на жаль, нашою ж авіацією. Я думаю, що Міжнародний кримінальний суд так чи інакше дасть відповідь. Але що найважливіше, мені здається, це те, що ми до кінця не знаємо ту ситуацію, яка відбувається на території ОРДЛО. На жаль, жодного українського журналіста, жодного українського телеканалу чи іншого ЗМІ немає, там немає. Ще в 2014-му були, зараз немає. Закордонні журналісти, які там з'являються, наприклад, італійський журналіст Ракелі був вбитий, наприклад, в Італії був суд. Інші теж закордонні навіть журналісти попадають. У нас на такий сайт є миротворець, щодо якого міжнародна спільнота вимагає закриття, тому що він порушує. Це відповідь на те, чому українських журналістів там немає? Так, і вони отримують погрози. Тобто, на жаль, ми до кінця не знаємо об'єктивну ситуацію, що там є. І, на жаль, нам доводиться мати лише ту інформацію, яку подають наші пропагандистські канали з пропагандистським кліше. Я думаю, що в першу чергу нам треба це побороти. Або закордонні журналісти, до речі. Нам треба розуміти, що там українські громадяни так само. І якщо ми хочемо дійсно повернення Донбасу, ми повинні розуміти, що нам треба встановити ті мости, і не тільки міст в Станиці Луганської, а мости між нашими думками і душами, для того, щоб ми могли повернути. Бо я думаю, що, звичайно, є якась частина людей, які вважають, що дійсно їх треба там всіх вбити, бо вони, мовляв, там терористи, московські найманці і так далі. Все ж таки, я думаю, що українці на виборах сказали, що більше, що так не хочуть. Що 73% хочуть миру, що ті сили, які намагаються продовжити війну, хочуть і далі смертей отримали там хтось 8%, хтось 2%. Дивіться, зараз ми бачимо, що на Майдані Незалежності акції «Ні капітуляції», але ж ми бачимо, що підтримки самого народу в регіонах взагалі немає. Так? Тобто ці, так би мовити, якісь марші протесту, вони
не заслуговують на увагу самого народу, у більшості українців. Це, можливо, також говорить про те, що ми все ж таки хочемо мира будь-якою ціною. Про це саме кажуть і наші західні партнери, і саме представники ОБСЄ. І все ж таки, знову ж кажу, кому підпорядковуються або кому повинні підпорядковуватися зараз ці самі батальйони, які зараз займуть місця в сірих зонах? І чи не є це конфлікт, скажімо так, силовиків того самого пана Авакова і президента Зеленського, про що зараз кажуть всі експерти? Ну, дивіться, спочатку прийшли туди представники Національного корпусу, які пов'язують з міністром внутрішніх справ. Безпосередньо. Вони разом з представниками поліції вчора заявили, що вони будуть патрулювати ЗОТ. Сьогодні хочуть представники поліції чи не хочуть? Сьогодні про це заявили представники добровольчий український корпус, так? Які пов'язують з, скажімо, сферою впливу колишнього президента Порошенка. Тут швидше конфлікт не між Аваковим і Зеленським, тут швидше конфлікт, скажімо, між Аваковим і Порошенко. По суті, той, хто візьме під контроль золоте, то з цією людиною будуть домовлятися про те, щоб розводити війська, бо війська повинні бути розведені, інакше не буде жодного кроку ні до нормандського формату, ні до миру. Так само і на Майдані Незалежності. Бачите, динаміка того, що відбувається там, вона показує, що, в принципі, дійсно, це не війде в резонанс з суспільними настроями. Воно не призведе до вибуху, до нового Майдану. Це зараз швидше перейде в режим Майдану вихідного дня. Наступний великий збір буде 14 жовтня на Покрову. Там приїдуть представники з регіонів. Там буде, можливо, навіть більше, ніж було позавчора. Але це не буде критична маса, знову-таки. Далі все буде менше і менше. Але вже там почалися лінії розколу. Тобто вже почалися... скажімо так, між, знову-таки, представниками Національного корпусу і тих, кого у нас називають прохоботами. Кожен на себе діло це притягує, тобто чия це акція, так? Так, тобто йдеться тут саме про це, про те, що тут конкуруючі, скажімо, фінансово-політичні угруповання хочуть взяти під контроль як акції протесту, тобто тиснути на Зеленського, так і, скажімо, золоте для того, щоб контролювати процес розведення військ. Скажіть, будь ласка, це взагалі якась абсурдна ситуація тоді виходить. Тому чому пан Зеленський, головнокомандувач країни, так, тобто Збройні сили України, повинні домовлятися з батальйонами, скажімо так, нацкорпусу, які там належать, наприклад, там пану Авакову або якісь силовики там пану Порошенко. Тобто з ними треба домовлятися на цьому рівні? Давайте не забувати, що Україна не Росія, тому українці завжди вміють самоорганізовуватися. Але ж є влада, є чинний президент, і є, скажімо так, угруповані військові. Ми можемо самоорганізуватися, і навіть такий український народ може бути в своєму згуртуванні сильний, що може вигнати навіть президент. Це ми бачили на прикладі Януковича, як він втікав з України фактично. Це перше. По-друге, стосовно того, хто з ким входить в конфлікти, ще раз наголошую, не може бути в Україні, в правовій площині інших парамілітарних організацій не може бути. Те, що вони існують і ведуть свою діяльність, це мінус правоохоронній системі України. Навіть якщо їх контролюють, вони все одно не можуть існувати в структурі українських правоохоронних органів або Збройних сил України. Тепер стосовно того, що відбувалося на Майдані, відбувається на Майданах і, можливо, будуть ще інші акції. Зрозуміло, що в Україні завжди була якась частина проактивного населення, які були завжди невдоволені діями влади. Зараз частина цього населення, до речі, там на площі тоді, на Майдані всі вихідні зібралися не лише порохоботи, але і люди, які голосували, до речі, за Зеленського, просто всіх збурила ситуація з цією так званою формулою Штайнмайєра. Відсутність комунікації, те, що ми закидали і попередньому президенту Порошенку, відсутність комунікації з суспільством, таке, знаєте,
пунктуальне, подробне, я би сказала, таке пояснення того, що відбувається, чому так відбувається, якраз і збурює українців. А тим паче, що є ще один момент. У мінських домовленостей комплекс заходів по врегулюванню конфлікту, який підписаний, фактично він не підписаний, він названий іменами двох президентів, Порошенка і Путіна, там не лише ж політична частина є. Там перші 8 пунктів – це безпекові питання. А формула Штайнмайера – це вже більш розшифровка політичних пунктів. Тому було би дуже добре, якби не лише одним брифінгом, яким обмежився президент Зеленський, обійшлося розшифровка того, що відбувається. Тому що дуже багато українців справді сприймають розведення військ як капітуляцію, як здачу української землі. І завжди говорять, ми відходимо з української межі в глиб України. Питання, чи не прийдуть на наші позиції? Це найбільше цікавить і ветеранів АТО і ООС, і, власне, тих, хто зараз в Збройних силах. Якщо ми відходимо від своїх позицій, чи не станеться так, що на цій позиції прийде наш ворог? Чи вони виконують це? Фактично, чому ця ситуація відбувається? Тому що немає того посередника, який би був гарантом того, що кожна зі сторін, тому що має відведення відбуватися синхронно. Тому що зараз немає прямих переговорів саме з керівниками ЛДНР. Ви знаєте, той же ж момент який. Я думаю, що і формула Штайнмайера народилася для того, щоб можна було провести вибори і у законний спосіб отримати тих людей, з якими Україна як держава може в правовому полі вести переговори. Поки що ми визнали це, до речі, в законодавчому порядку. Вважаємо ці території окупованими, а всі, хто на тих територіях є в управлінні цими територіями, фактично окупаційним режимом. Тому домовлятися зрозуміло з окупаційними представниками окупаційного режиму не можна. Тому і були створені ці пункти мирного плану по врегулюванню ситуації на Донбасі. Ми пам'ятаємо, що вони були підписані в 2015 році. Але з 2015 року ситуація все одно змінювалася і змінилася. І ще більше людей загинуло. Тому говорити зараз про політичну частину, забуваючи про безпекову, не комунікуючи з частиною активного громадянського суспільства, не роз'яснюючи достеменно поступовість кроків військовим, власне, не контролюючи парамілітарні угрупування, які є в Україні, фактично влада наражається на ту ж саму небезпеку і біжить по тим же греблям. Отримують знову полобу, знову отримують збурення. Можливо, воно не буде таким активним, але якщо економічна ситуація буде хитка, то більшість народу вийде не, може, не в підтримку фактично Порошенка, а взагалі проти тої ситуації, яка відбувається і економічно накладеться на політичні моменти. Давайте згадаємо на як стартував Євромайдан. Да? Він стартував зі студентів, він стартував з Майдану без політиків, так само, як було на цій акції, коли говорили, що не буде партійної символіки. Я думаю, що поступово партійна символіка буде з'являтися, тому що у протеста завжди має бути обличчя, десяток облич, ті, хто веде. Поки що ми бачимо рухи, збурення, возмущення, але не маючи якогось свого чіткого провідника, я думаю, що Порошенко якраз, до речі, хотів, він був на цьому Майдані цими вихідними, хотів би очолити його, але його антирейтинг просто цього не дозволить. Ну, знову ж, ми скажемо так, що 73, там, ну, хай буде навіть залишається 70%, які підтримують президента Зеленського, вони все ж таки залишаються, і вони підтримують мир будь-яким шляхом. Зараз ті люди, які збираються на Майдані... У миру будь-якої ціни нема, ціна завжди є. І у будь-якої війни колись приходить кінець. Ну, знаєте, я вам скажу, що зараз... Мир, навіть поганий мир, набагато краще, навіть самої хорошої війни. Я вам ще раз хочу нагадати, що саме зараз країни НАТО, представники країн НАТО, представники на дуже високих рангах стран ЄС, вони підтримали формулу Штайнмайера. Більш того, ну, Франція сама, більш того, сам Штайнмайер сказав, що його формула – це є просто подріблення великого кроку. Да. Так? Тобто, хоча б маленькими такими кроками йти до миру. І тобто, зараз знову ж така ситуація. Тобто, на Майдан виходять ті люди, які спочатку 2014 року виходили за євроінтеграцію,
в Європу. Зараз Європа підтримує, скажімо так, ці кроки до миру, а вони взагалі знову проти. Так, може, у них також саме запитати, так ви за те, щоб підтримати дії Європи? Чи ви вже проти Європи? Чи, ну, які ваші взагалі насправді цілі? Ну, це треба питати, власне, у цих людей. З ними треба з ними треба зустрічатися, їх позицію треба вислухати, але і зазначити владі чітко свою позицію. Так, владі прийдеться йти на непопулярні кроки. Так, владі прийдеться для урегулювання, якщо вона дійсно хоче урегулювати цей конфлікт, втрачати свій рейтинг. До речі, вчора президент дав доручення прем'єру стосовно спрощення процедури перетину лінії розмежування КПВВ, обладнання. Тобто, оті всі загородки, оті всі сітки, вони мають стати більш, ну, людяними, щоб люди там не тисячами стояли, але просто небо. Якісь були нормальні людські умови для того, щоб можна було пересікати цю лінію розмежування. Дякую, дякую. Угу. За мить побачимось. Сімдесят 3% українців проти відкриття ринку землі. Такі результати опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». 19% опитаних за введення ринку землі сільськогосподарського призначення, а ще 8% не визначились. Серед прихильників продажу здебільшого молодь та заможні респонденти, власники паїв, які самостійно їх обробляють. Ініціативу дати можливість купувати землю іноземцям підтримали лише 13% опитаних. Продавати землю чи ні, більшість українців, 73% респондентів, хотіли б вирішити на референдумі. Серед переваг продажу землі опитані вважають можливість розпоряджатися на власний розсуд, створення нових робочих місць, притік інвестицій в Україну, справедлива ринкова ціна, кредити для фермерів під заставу землі. Серед ризиків – скуповування земель іноземцями та олігархами, обман власників під час продажу, недосконале чинне законодавство, знищення дрібного та середнього бізнесу на селі. Опитано 2000 повнолітніх респондентів методом особистого інтерв'ю. Ось таке. Далі продовжуємо тему, скажімо так, лінії розмежування, наближення до миру і ринок землі – це ще одна гаряча тема в Україні і для кожного пересічного громадянина, здається, дуже важливою. Скажіть, будь ласка, зараз залишається окупованим Крим, зараз залишається Донбас. Яким чином, наприклад, земельна реформа може стосуватися ось саме цих тимчасово окупованих територій? Тобто, або яким чином вона може продаватися чи обліковуватися? Дуже багато питань. Ну, ось дуже багато питань. До речі, президент поставив буквально місяць тому чітке завдання уряду розробити закон. Фактично, ми з одного боку живемо дуже багато років в такому стереотипному, в темі стереотипній стосовно продажу землі. З іншого боку, треба говорити правильно, що ми хочемо відкрити вільний обіг земель сільськогосподарського призначення. Це не має означати розпродаж української землі. Це має означати спрощення ведення бізнесу для сільськогосподарського товарового виробника. А якщо ми будемо дивитися на досвід інших країн, окрім продажу і оренди, є десь близько 17 інструментів, яким це право володіння і розпорядження земельними наділами. Фактично, в Україні існує земельний кодекс. В цьому земельному кодексі також є дуже багато прогалин, які треба було б за цей час урегулювати. Для того, щоб ринок землі запрацював, ми маємо прописати чіткі правила, ми маємо захистити в першу чергу, має цей закон мати на меті лобіювання інтересів національного виробника, товаровиробника сільськогосподарської продукції, власне, можливо, там агродобрив, до речі, сільськогосподарської техніки, тому що ми маємо чітко розуміти, реформа
є кінцевим якимось результатом, має навіть і що? Отримання якого прибутка? Ким? Можливо, там кількість робочих місць має збільшитися. Можливо, там ми маємо вийти на якісь інші нові відсотки переробки, а не просто сировиною продавати нашу сільськогосподарську продукцію. Власне, в цьому питання, а не в тому, що просто взяти і все продати. Тому що те, що ми чуємо заяви від того ж головного провідника цієї реформи тепер пана Милованова, тому що він очолює об'єднане Міністерство економічного розвитку, торгівлі і АПК, що було кардинально неправильно зводити в одне міністерство надзвичайно важливий комплекс агропромисловий, для нього питання стоїть трошки по-іншому. Ми там когось не допустимо, ми там щось пропишемо, ми продумаємо компенсацію. Знаєте, але ж давайте все ж таки проголосуємо за і все це, знаєте, в майбутньому. Було би дуже добре, якби це було не в майбутньому, а вже ми обговорювали з вами в студії положення цього закону, а не лише там обмеження стосовно іноземців, кількості землі, там 15, не більше 15. Справа в тому, що законопроекти не можуть обговорити навіть самі депутати, тому що вони за декілька годин вносяться до сесійної зали. Це найбільш погано, тому що має пройти експертизу цей законопроект. Має головне науково-експертне управління Верховної Ради зробити свій висновок стосовно того, наскільки він відповідає всьому цьому. Окрім того, коли навіть цей законопроект стане законом, кількість народних депутатів, я думаю, збереться, які опротестують його в Конституційному суді, тому що за Конституцією, якщо ми будемо дивитися, кожен з українців має право на землю, але якщо вона у нас частково розпайована, частково не розпайована, головна ж боротьба йде навіть не за паї людські, які продадуть, не продадуть. Головна боротьба йде за 11 мільйонів державної землі, яка не розпайована. Так я саме про це і кажу. Це дуже ласий шматок, який держава в особі найнятих менеджерів, управлінців Кабміну захищати, тому що земля не є нашим власним особистим ресурсом. Ми її взяли у попередніх поколінь, маємо економно, правильно, розумно і нею користуватися і передати нащадкам своїм дітям. Я з вами згоден. Земля – це не товар, це засіб виробництва. Як ви вважаєте, пане Володимиру? Є землею всім даною і сердечним людям торгуєте. Це написав Тарас Шевченко. А мої родичі в селі Біжевка Сумської області говорять, що селяни продадуть землю по тій ціні, які поставлять банки. Чому? Тому що немає грошей на селі. Немає грошей навіть, щоб ліку купити. Так, є там позаекономічні засоби того, щоб землю продали. І, звичайно, цей відсоток, 70% про те, як кажуть, відкриття ринку землі, насправді проти продажу землі, він постійно тримається весь час спочатку розмов про це. Тому що український селянин розумний, як би там не говорили, і він прекрасно розуміє, що ці от пропагандистські речі, що от, ви реалізуєте своє право на власність, вони розуміють, що ринок – це спосіб забрання власності, це спосіб переділу ресурсів, тим паче такого загального засобу виробництва, як земля. Але ж їх долю можуть вирішити саме 450 депутатів Верховної Ради. Тому наступне питання, скажімо так, чи можемо ми очікувати блокування трибун, масові протести і так далі? Ну, масові протести будуть, це очевидно, але я хочу нагадати, що президент Зеленський, коли в своїй передвиборчій програмі, у нього там цілий був пункт про народовладдя, про те, що питання треба вирішувати серйозні на референдуми. Це стосується і землі, і ЄС, і НАТО, і перейменувань місцевих референдумів. Зараз про це він чомусь забув. Прекрасно. Дуже багато. Завжди президенти забувають, коли обираються на цю посаду. А ми зараз маємо дзвінок телеглядача. Будь ласка, ми чуємо вас, скажіть, задавайте питання. Це Запорожжя говорить. От ви про те не говорите, а от нас не розпаювали. Інститут забрав землі, і хтось командує цими землями, зерно забирають. Як нам бути тепер? Дякую, зрозуміло ваше запитання. Бачите, проблем з земельними ресурсами дуже багато. Зараз Лукачка говорить про те, що вони не отримали землі, скоріш за все, людина працювала на землі, але не отримала земельного паю. Тому питання не лише до тих,
хто працював і не отримав. Питання не лише до того, що відбувається і хочуть вони там, щоб відбувалося. Питання про те, що дуже великий вал проблем, які не вирішені в земельних відносинах, і коли до них дійдуть руки. Зрозуміло, що є ще землі запасу. А на цих землях, як казав Павло Мілованов в одному з ток-шоу, щось росте. Так, зрозуміло, росте, тому що земля не пустує. Як тільки стали заходити іноземні компанії, іноземні агрохолдинги, вони дуже швидко, навіть і землі запасу, і навіть землі, які не можна, охоронні землі, не можна було розпахувати, розпахали для того, щоб отримувати зиск. І питання знову ж таки, кого українська нова влада захищає? Українців, майбутнє покоління, нашу землю, чи в угоду якимсь інтересам якихось агрохолдингів намагаються провести цей закон фактично для того, щоб легалізувати ті масиви латифундистів, які в Україні є, які закумулювали за цей час земельний банк для себе. Тому дуже багато чого немає, ще не створено. До речі, навіть якщо завтра у нас з'явиться закон про ринок землі, вже закон, то давайте забувати, що більше ніж 30 законодавчих актів, які зараз діють в царині земельних відносин, треба вносити зміни. Я не певна, що профільний комітет і Верховна Рада цього скликання зможуть справитися з цими питаннями, а значить буде породжено ще купа таких контроверсійних читань однієї ті ж статті, одного ж того закону, як діяти в цій ситуації. Тобто ми можемо породити такий хаос в цих відносинах. Він і так, ну там і так хаотично, але трошки, знаєте, є порядок в якихось частинах. Пані Світлана, знаєте, до речі, стосовно того, що ви сказали, хочу, це різні до речі, того, що сказав пан Чмирець, так, скоріш за все, ті, хто будуть скуповувати землю, поставлять найнижчу ціну, тому що українські селянини і сільське населення, яке проживає і фактично живе з цієї землі, буде готове проїсти те, що можна отримати зараз. А потім, зараз питання до влади. Якщо люди продадуть земельні наділи, потім вони ці гроші проїдять. Куди вони прийдуть? Вони прийдуть до держави вимагати соціальних гарантій. Але ж вони прийдуть до нової влади, можливо. Можливо. Ж, справа в тому, що зараз телеглядачка, вона задала дуже важливе питання. Справа в тому, що не тільки, скажімо так, не отримали чи отримали пайові ділянки ті, хто проживав на селі, працював в колгоспах, а справа в тому, що кожен з нас має по Конституції 12 соток – це підсадівництво, біля 2 га – це ОСГ, саме землі сільськогосподарського призначення, і навіть до 25 соток – це під забудову. Ось, наприклад, ви, шановні гості, ви маєте всі ці, скажімо так, 2 га, 12 соток підсадівництво і 25 під забудову? Ні, звичайно. Я просто хочу сказати, що от ефективність аграрного... А чому звичайно? Якщо ви не використали своє право? Ну, його ще треба використати, тобто мається на увазі, якимось чином вони повинні бути надані. Я хотів сказати про інше. Хотів сказати про те, що ефективність аграрної економіки, вона визначається, скільки людей можуть на даній землі жити і працювати. В усьому світі сільське господарство не підтримується державою. Держава у нас не підтримує ні колективний обробіток землі. От коли там наголошують про якісь міжнародні, ну, в інших країнах, які існують способи господарювання, наприклад, от в Ізраїлі є колективні, ну, по суті, кібуци, колгоспи. В Ізраїлі до 90%, до речі, належить землі державі. Державної, так. Там можна багато країн називати. Да, дуже багато. Нова Зеландія і так далі. Це розвинуті країни, і Білорусь, який не має продажу землі, вона набагато розвинутіша, і сільське господарство. Як не прикро, набагато краще стоїть, ніж в Україні. А соціальні наслідки, ну, у зв'язку з продажем землі будуть такі, що, звичайно, земля буде скуплена різними агрофірмами,
суми дуже великими. І зараз багато з цих агрофірм, які орендують, вони мають кінцевих бенефіціарів за кордоном. Але це навіть не стільки важливо. Для того, щоб їм проводити велике сільськогосподарське виробництво, потрібно буде менше робочої сили на землі. І соціальні наслідки будуть такі, як казав мій дядько Петро Васильович, що або ми підемо батраками до нових панів, або поїдемо в місто шукати роботи. Кому повезе, поїде в Польщу. Кому не повезе, буде безробітним, ну, я не знаю, де, в Сумах, в Києві і так далі, і так далі. Оце будуть такі соціальні наслідки, і про це треба прекрасно розуміти. Всі ж пам'ятають, що коли нам говорили, от у кожного з нас є доля в нашому в виробництві. Давайте, беріть ваучери, і буде вам щастя. І всі прекрасно пам'ятають, що з цього було. І таке саме буде з землею, і селяни це дуже добре розуміють. Ну, знаєте, в передвиборчій програмі дуже багато Зеленський казав про те, що такі важливі питання треба обговорювати на референдумі, на народному референдумі. Чому зараз це питання не виноситься на референдум, коли насправді всі політичні сили саме на з цієї причини, скажімо так, знаходяться в союзі, навіть і праворадикальні, і ліві. Вони кажуть, що запитайте у людей, будь ласка. Але ж чомусь влада зараз не хоче це питання виконувати. Про місцевий всеукраїнський немає такого закону, і партія «Слуга народу» якось не поспішає з цим, з усім іншим поспішає, з цим не поспішає. Та, пакети будуть відміняти, пластик будемо відміняти. Навіть імпічмент якось вже дуже швидко протягнули. Це по-перше. По-друге, влада розуміє, що навіть маючи такі закони, винесши питання на референдум, більшість громадян скаже ні продажу землі, ні такому ринку. І прийдеться проводити розумну інформаційну політику. Прийдеться працювати над тим, щоб дійсно цивілізованими методами відкривати вільний обіг земель. До речі, Польща, відкривши свій ринок землі, 12 років іноземців не пускала, допомагаючи, дотуючи фермерів, мілке сільськогосподарське товаровиробництво, дотуючи їх для того, щоб вони ставали на ноги. Саме тому українці зараз їдуть туди збирати яблука, які посаджені сади 10, 12, 15 років тому, на ягідниках працюють. Тобто туди їдуть на виробництво, фактично товари. Виробництво на товари з великою доданою вартістю, до речі. Це яблука і так далі. Тому що у нас сільське господарство, ми не можемо стати аграрною державою, тому що у нас дуже багато зон ризикового сільськогосподарського виробництва. До речі, кожна, десь 30% українських земель зараз йдуть під опустелення. Тому у нас ще питання меліорації, що буде з тими землями, як тоді цю землю скуплять, якщо більш таку, скажімо, чорноземи скуплять по, може, трошки більшій ціні, а опустили. Я зрозумів. Давайте ми зараз почуємо нашого телеглядача. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка, задавайте питання. Питання у мене, хто буде під цю картину, як їх не буде за... Дуже погано чути, будь ласка. На жаль, щось обірвалося. Що так. Буде з Україною? Мабуть, таке питання. Ну, що буде з Україною? Ми будемо намагатися зберегти свою державність, власне. До речі, там ж питання не лише в продажу земель. Питання в тому, що якби ми цивілізованими методами, стимулюючи українське виробництво, відкривали вільний обіг земель, Україна мала би прибуток. Порахували вже експертні, Світлана, ну, знаєте, я вам скажу, експертні групи, якщо б це було цивілізовано, з захистом українського виробника, щороку ми б отримували додатково близько 3 мільярдів надходжень до бюджету саме від вже податків на створену продукцію. Власне, про що ми говоримо. Тому зараз нам говорять, що ми відкриємо продаж вільних земель, не говорячи про конкретику, що ми отримаємо з цьому фінансово. Кожен з українців і бюджет. У нас залишилося всього хвилини. Будь ласка, пане Володимире. Ну, найперше, закон про референдум можна було прийняти, маючи абсолютну більшість в парламенті, ще в турборежимі. Ми б вже б його мали, якби було бажання. Але питання насправді ще таке. Чому намагаються це зробити без референдуму?
референдуму. Це одна з вимог Міжнародного валютного фонду і взагалі наших транснаціональних корпорацій, стратегічна мета яких, щоб Україна була країною з дешевою робочою силою, сировинним придатком і ринку збуду. Не даремно ж один там вже навіть серед депутатів «Слуг народу» говорять, що по суті Україна керується МВФ. І це, до речі, не тільки стосується землі, а й тотальної приватизації, яку зараз скасували взагалі будь-які заборони. Дуже швидко все розпродати. Я дякую шановним гостям, дякую шановні експерти. За кілька хвилин поговоримо про перспективи врегулювання конфлікту на сході країни. Протягом наступної години в гостях у прайм-аналітики міжнародний експерт та економіст Ігор Гарбарук і політичний експерт Валерій Клочок. Не перемикайте.